Поштова площа Києва – унікальне місце. У 2014 році археологи відкрили тут середньовічний прибережний квартал 11-12 століття. За ініціативи небайдужих киян, які стали на захист пам'ятки, у 2018 році парламент надав археологічному комплексу статус пам'ятки національного значення і рекомендував створити музей. Утім, сьогодні роботи заморожені владою, а створення музею займаються лише кияни – учасники безстрокової мирної акції. І ми можемо тільки уявляти, які ще артефакти стародавнього Подолу зберігає Поштова площа. Територія стародавнього Подолу Києва була добре укріплена. Один з головних в'їздів – Хрещатицькі ворота на Поштовій площі. За часів України-Росії Поділ був торгово-ремісничим центром з міським торгом. Саме на Поштовій площі були митниця і порт. Поділ зберігав дерев'яну архітектуру аж до Великої пожежі у 1811 році. А після тотального знищення район отримав сучасне планування. Знахідки під Поштовою площею говорять про тісний зв'язок Києва та країн Північної Європи. Археологи знайшли чимало предметів побуту, оздоблених скандинавськими орнаментами. Ця територія – місце перехрестя вірувань наших пращурів. Над Подолом, на пагорбах верхнього міста, Володимир Великий звів капище шістьох язичницьких богів на чолі з Перуном – богом блискавки. Тоді як унизу, на самому Подолі, ймовірно, стояв кумир бога Велеса – покровителя ремесел і мистецтв. Перший православний храм Києва був зведений саме на Поштовій площі – Іллінська церква. Її зображення не зберіглося, тому ми можемо лише припускати, як вона виглядала, виходячи з архітектурних традицій того часу. Саме на території Подолу, у місці впадіння річки Почайни у Дніпро, старих богів було скинуто, і також тут відбулося хрещення України-Русі у 988 році. В якості княжого знаку Володимир Великий починає використовувати символ тризуб. Цю традицію продовжує Ярослав Мудрий. У 1992 році цей символ утверджений державним гербом України.